Кулемети та ракочуть, мовні наміжені, кривну задних соловейку хлопці я ранені, кривну задних соловейку. Шановна українська громада, ми вітаємо наших українських героїв, і я би хотів перед нашою катедрою прочитати молитву за Україну. Боже великий, Творче всесильний, покорі сердець наших, приходимо до Тебе, схиляємо пошані перед Тобою голови наші, святого Твого престолу, Ти проводиш віковічно все Твоє творіння, даєш усім народам частку Твоєї землі, щоб жили і прославляли ім'я Твоє, доля був всіх народів і всемогутніх в Твоїх руках. Молимося Тобі, Владико Господи, згляньте тепер над нашим народом, над Україною, бо тільки на Тебе вся наша надія. До Тебе, Боже, з надією звертаємося і серцем молимось. Бо благослови, скрипи нашу вільну і незалежну батьківщину Україну. Згляньте над нею, короти дні всіляких невдач та незгод, та різних непорозумінь з собою і випробувань. Та покажи всім нам свій шлях до братерства та згоди і любові. Господи, пошли силу і мудрість президентові та всім провідникам нашого українського народу, щоб вони чесно, справедливо виконували свої державницькі обов'язки на славу Твою і на спасіння всього народу та всіх громадян нашої української держави, щоб у згоді й однодумності з ласки Твоєї провадили народ наш до кращого майбутнього, до волі та добробуту і щастя України. Благаємо Тебе, о Боже, всесильний за всіх тих, що ще терплять, що ще потребують Твоєї ласки та допомоги. Зміцни їх, скріпи їх до вихових і вкорати в дні їхніх страждань. Осяй їх серця усіх дітей нашого народу почуттям щирої єдності та благополуччя. Об'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб як вільні й об'єднані ми наші народи в великій незалежній вільній українській сім'ї навіки вічні прославляли святе величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині й повсякчас і навіки віків. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава героям! Слава! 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 Дякую. Але заберіть.